Мої вітання усім, хто зараз з нами. У Тернополі повноцінно запрацював громадський транспорт. Про це повідомила речниця міської ради Мар'яна Зварич. Відновили перевезення і у більшості районів області. Про це говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною начальник управління регіонального розвитку інфраструктури та дорожнього господарства області Олег Продан та начальник Тернопільського міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук. Вітаю. Добрий день. За рішенням уряду, у транспорті пасажири, водії та кондуктори мають бути у захисних масках. Чи дотримується карантину у громадському транспорті Тернополя? Анастасія Чичко бачила. Ось так виглядає зупинка на вулиці Руській, що у центрі міста, станом на 9:30 ранку. Зараз тут близько 10 пасажирів, які чекають на транспорт. Вони зберігають дистанцію, також одягнені у захисні маски. Тернополянин Ігор з цієї зупинки їхатиме на вулицю Симоненка. Чекає на 27-му маршрутку. Минут 5. Ми що не прийшли. Транспорт добре працює зараз, бачу. Людей мало, так як має бути. Вроді люди дотримуються. А це зупинка навпроти Євроринку. Тут зупиняється 5-й тролейбус, що курсує за маршрутом вулиці Лесі Українки – Миру. Автобус розрахований на 30 сидячих місць. Пасажирів їде 10, каже кондукторка Ганна Лахник. Заходити мають пасажири, мають бути всі в масках. Без масок не пускаємо. І зараз вже, щоб сидячі всі були, не було, бо там ми ще мали текстерно. Бо там мало було людей сьогодні на текстерно. Не було так, щоб було повно. А це 8-й тролейбус, що курсує від газопроводу до вулиці Лесі Українки. У ньому 6 пасажирів. Тернополянка Наталія каже, їде на роботу. Мені на роботу добиратися аж до Володимира Великого. Тобто пішки я однозначно весь цей період не могла. Тому що, ну, в принципі, хоча б мінімальний транспорт, тролейбус, це вже добре, можна хоч якось добратися. Дотримуючись відповідних правил, то зовсім не страшно. У маршрутках між водієм та пасажирами встановили захисну плівку. Водії – у масках і рукавичках. Як нам повідомив начальник міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук, перед початком робочого дня водіям та кондукторам вимірюють температуру. Автобуси і тролейбуси щодня дезінфікують. Транспорт дезінфікується щовечора при заїзді в парк. Робиться повна дезінфекція всього – салону, повністю всього транспортного засобу. Також під час відстоїв, великих перерв, коли заїжджає в депо транспортний засіб, проводиться повторна дезінфекція. Коли перерва невелика, незначна, до 2 годин, провітрювання салону відбувається і протирання ручок, поручнів дезінфікуючими засобами. Як вплине відновлення руху громадського транспорту на ковід-ситуацію в області, прокоментував обласний епідеміолог Володимир Паничев. Може вплинути негативно за умови недотримання перевізниками рекомендацій головного державного санітарного лікаря. Особливо маршрутки приватні, скажімо, це не кращі транспортні засоби. З точки зору скупчення 25 чи більше пасажирів в невеликому замкнутому просторі. Там дуже швидко реалізується механізм передачі. Я хочу нагадати, що він є повітряно-краплинним. Вони мають перевозити, дотримуючись вимоги щодо того, що кількість пасажирів не має перевищувати кількість посадкових місць. Отже, пан Олег Вітрук, до вас звертаюся насамперед. Розкажіть, яка ситуація у Тернополі, як відновлює в роботу громадський транспорт? Ну, давайте почергово. Після прийняття урядом рішення про адаптивний карантин, було прийнято рішення керівника штабу по боротьбі з коронавірусом, а також комісії з надзвичайних ситуацій міської ради про відновлення руху транспорту в загальному з 21 числа, перепрошую, з 22 числа, з п'ятниці, і з 25 числа про введення в дію нової маршрутної мережі громадського транспорту міста Тернополя відповідно до результатів проведеного конкурсу. Планомірно готувалися до цього. Рекомендували перевізникам встановити захисні бар'єри в салонах автобусів,
ознайомили всіх про обов'язкове дотримання санітарних норм. Власне, це, можливо, я повторюся, це проведення дезінфекції обов'язкової. Це робота в захисних масках, це робота в рукавичках. Також ми рекомендували, і зараз я звертаюся до тернополян з проханням, якомога приділити найбільше зусиль, щоб користуватися автоматизованою системою оплати проїзду. Оскільки обіг грошових знаків – це теж можливість перенесення тим чи іншим шляхом інфекції. Тим більше, що в нашому місті, в одному з небагатьох міст України, де впроваджена автоматизована система, і кожен бажаючий може розрахуватися як карткою тернополяна, так неперифікованим квитком електронним, так само банківською карткою чи пристроєм з технологією NFC, наприклад, телефоном. Сьогодні спланували роботу тролейбусів, автобусів в максимально необхідному режимі. Як показали ринкові обстеження зразу, тому що ми кожного дня моніторимо ситуацію з завантаженням транспорту, для того, щоб не допускати його перевантаження. Ось, як показали ранішні перевірки, транспорт не був переповнений. Було навіть, що не було що сидячих пасажирів в окремих транспортних засобах. І всі пасажири перевозяться виключно в захисних масках. Теж без маски ні в один транспортний засіб, ні в тролейбус, ні в автобус не можна заходити під час карантину. Карантин у нас продовжений. Виїхало сьогодні на 9 тролейбусних маршрутів 49 тролейбусів і на 31 автобусний міський маршрут і 4 ми також відновили наших приміських маршрути Тернопільської громади. Виїхало 96 автобусів. Ситуація контролюєма, перевезення забезпечується. Як ви бачили, в сюжеті перевантаження не було. Охопили ми всі населені пункти нашої громади, всі 8 населених пунктів, охоплені тими 4 приміськими маршрутами, і відновили від сьогоднішнього дня свою роботу в звичайному режимі. І Олег Продан до вас звертається, яка ситуація в області? Ви зазначали про те, що у більшості районів відновлено перевезення. У яких районах ще цього не зроблено? Так, у більшості районів відновлені перевезення. Зокрема, закритий повністю Кременецький район. Це було рішення комісії регіональної ТЕП ДНС. Ось від сьогоднішнього дня почали курсувати майже всіх районних центрах автобусні сполучення, крім 5 районів. Ось, можу перелічити це. Назвіть, в яких районах наразі не відновлено транспортне сполучення? Наразі не відновлено в Бережанському районі, в Підволочиському районі, в Шумському районі, в Борщівському районі. Причина, напевно, в тому, що водії ще не зорієнтувалися, перевізники ще не зорієнтувалися в своїх власних потребах. Але загалом дозвіл на відновлення роботи у яких районах є? Дозвіл на відновлення роботи є у всіх районах. Ви знаєте, що постановою 392 було дано дозвіл регіональним комісіям ТЕП НС на послаблення карантину, так званого карантину адаптованого. Що це означає? Це означає, що 22 травня у нас засідала регіональна комісія ТЕП НС, власне, на якій було дано дозвіл на відновлення регулярних внутрішньорайонних перевезень. Відповідно, районні комісії, місцеві комісії теж прийняли свої рішення, і через рішення розпорядження голів РДА ці сполучення були відновлені. Тобто в усіх районах області можуть, в принципі, відновлювати роботу свою перевізники. Як щодо Кременецького району, там також все без змін, враховуючи те, що найбільша кількість інфікованих в області? Так, ми надіємося і бачимо таке бачення, що з завтрашнього дня будуть відновлені всі сполучення внутрішньої районі. А щодо Кременецького району це і міста Кременця, це питання окреме, воно розглядається головним лікарем санітарним. Якщо буде позитивна динаміка щодо виздоровніх, щодо незахворюваних, значить там теж відновиться внутрішні райони сполучення.
Як щодо санітарно-епідеміологічних правил, чи відповідають, зокрема, вони цим вимогам, які є загально затверджені урядом? Додатково ще розпорядженням головного державного санітарного лікаря за номером 32, значить, були додаткові вимоги щодо як і перевізників, так і автобусних станцій. Там, зокрема, є ряд вимог, що повинні робити перевізники, водії, як повинні себе поводити пасажири. Є рекомендації щодо автобусних станцій, конкретні вимоги. І, власне, на цій комісії ПТПНС від 22 травня була створена, рекомендовані створити комісію з представників Держспоживслужби, Національної поліції, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо контролю над санітарними, дотримання санітарних норм на автостанціях. Щодо кількості пасажирів в транспорті, щодо, зокрема, стеженням за тим, як дотримуються маскового режиму? Так, ну, ми ж знаємо, що, власне, і ті норми є щодо кількості пасажирів, не більше кількості сидячих місць в автотранспорті. І дотримуватися, ну, у нас прерогатива Держспоживслужби, Укртрансбезпеки та Національної патрульної поліції. Яка ситуація у Тернополі? Чи змінилося щось у плані маршрутів загалом? Звичайно. Як я вже наголошував, введена з сьогоднішнього дня введена в дію нова маршрутна мережа. Я дозволю прокоментувати основні зміни в цій мережі, бо це цікаво тернополянам і що, як їх чекає завтра. Перше, четвертий маршрут змінився. Він попередньо сполучав Новий Світ і Східний масив. На сьогодні завдяки опрацьованій думці тернополян побажаннями, маршрут проходить з Нового Світу через вулицю Київську на Східний масив. Власне, ми охоплюємо сполученням не тільки Східний, а й Сонячний масив. І мешканці Нового Світу будуть мати пряме сполучення безпересадкове. Автобусний маршрут номер 12 зараз об'єднав в собі частину ще й 7-го маршруту, бувшого. Він ліквідований. Власне, від Збаразького кільця 12-й маршрут продовжений до 2-ї міської лікарні і до обласної дитячої лікарні для належного транспортного сполучення району цих лікарняних закладів. Маршрут номер 29 об'єднує в собі два маршрути, бувший 29-й та 28-й маршрути. Власне, він проходить з вулиці Ворбицького, Коновальця, в район Ринку і знову ж таки в мікрорайон Дружбу на вулицю Лучиківського. Тим самим ми сполучаємо два великі райони, частина Східного, Канаду і Дружбу між собою, паралельно забезпечуючи сполучення з ринком всіх цих районів. Змінився маршрут номер 19 та номер 31. 19-й маршрут від вулиці Винниченка на даний час проходить вулицею Степана Будного Лучиківського, тим самим забезпечуючи додаткове сполучення району вулиці Лучиківського з Аляскою. Маршрут номер 31 від вулиці Карпенка проходить через вулицю Будного тролейбусну. Основна ціль цієї зміни – забезпечення сполученням мешканців району Дружба Карпенка-Винниченка з третьою лікарнею, де вони обслуговуються, зазвичай, територіально. Утворився, вже він працював трошки в режимі спецрейсів, зараз працює в нормальному, звичайному режимі автобусний маршрут номер 21. Всі, напевно, вже бачили його, бо туди вперше вийшли нові автобуси МАЗи. Яка суть цього маршруту? Даний маршрут сполучає вулицю Бродівську Лук'яновича, де розміщений житловий масив значний, з промисловим районом епіцентру Текстильної. Згодом після Текстильної від вулиць Морозенка-Симоненка маршрут проходить в район 2-ї міської лікарні, тим самим забезпечуючи перевезення потребуючих до даних закладів лікарняних. І від 2-ї лікарні він прямує вулицею Лесі Українки, проспектом Степана Бандери, на вулицю Веселу, де в безпосередній близькості розташовано від зупинки близько управління соціальної політики міста. Тим самим ми
маємо можливість доставити потребуючих пільговиків, людей старшого віку до управління соціальної політики прямим транспортним сполученням. Ну і нарешті увійшов в маршрутну мережу маршрут, який вже себе добре зарекомендував, маршрут номер 35. Обслуговується автобусами МАН 8 одиниць. На сьогодні він себе оправдав повністю, працював в тестовому режимі і зараз він в нашій оновленій маршрутній мережі. Ви зазначали про нові автобуси МАН, МАЗ, які введено в експлуатацію. Скільки їх? Уточніть більше. Ці автобуси придбано в лізинг для комунального підприємства «Тернопільелектротранс», і на сьогодні вони вже вийшли на маршрути. Першочергово вони вийшли на, як я зазначав, 21-й маршрут. Також це маршрути номер 4, 6, 6А9, котрі обслуговують район «Новий світ». Це на маршрут номер 23, який обслуговує мікрорайон Пронятин, найбільш віддалений в нашому місті. І зараз на цих автобусах проводиться, і, перепрошую, ще автобусний маршрут номер 29, про який я тільки що зазначав, що він зазнав змін. В даний час на всіх цих автобусах проводиться стажування водіїв для забезпечення повноцінним водійським складом, бо це нові автобуси, нові водії, їх стажують, вчать, привчають до роботи в умовах міста. Сьогодні відновила роботу Тернопільська приміська автостанція номер 2. Про це повідомив начальник цієї автостанції Олег Швайкевич. За його словами, сьогодні відновлено 56 рейсів. Більше у сюжеті Світлани Лазорик. Це автостанція номер 2, ще по вулиці Білогірській. Перший автобус тут виїхав о 7-й годині за маршрутом Тернопіль-Домаморич. Розповів про це начальник автостанції Олег Швайкевич. Дуже мало людей. По 2-3 чоловіки один, або взагалі порожні автобуси поїхали. Всі довкола Тернополя, всі села охвачені пасажирським сполученням, які відправляються в нас, і Довжанка там, і Богатківці, і цю сторону Гаївську, сторону там, і до Баворова, і Скоморох, і Прошова. Ну, всі довкола Тернополя, ближні села. На вході до автостанції Іван Нагальчак 7-ї години вимірює температуру пасажирам. Поки що ні в кого не було ще підвищеної температури. Ну, може, де 50 чоловік вже було від ранку. Теодозія Дяченко розповіла, що ранковим рейсом приїхала зі Скоморох. Зараз жінка купує зворотній квиток. Нормальна маршрутка. Ходить, все добре, все, всі дотримуються карантинних вимог. Маски обов'язково, тільки всі сидячі місця, навіть менше було, ніж є сидячих місць. Водій захищений плівкою прозорою, в рукавичках, в масці, має антисептик. На 8-й платформі стоїть автобус «Тернопіль-Баворів». Він відправляється об 11:30. Виконую другий рейс за сьогодні. Поки що люди не дуже їдуть. На перший рейс було чоловік 8 з села, туди я сам їхав. Люди всі в масках, дезінфекція проводиться там. Так, в принципі, я також в рукавиці, маска. Будь ласка, проходьте. Ходьте. Так, третє місце, заходьте, сідайте. Пропускаю, провіряю квиточки, і щоб дотрималися дистанції, щоб мали всі маски. У салоні автобуса 4 пасажири, серед них Марія Гаврих. Жінка розповіла, що їде до села Козівки Тернопільського району. З'їздила сьогодні в Тернопіль, сьогодні перший день, як відкрилися рейси, по справах, оплатити газ. Таке во, дрібнички покупляла. Зараз сіла в автобусі, тримаю дистанцію, стараємося, маємо септик, обробляємо руки, все як по правилах, все як потрібно робити. Отже, пане Олеже, чи є зміни щодо роботи маршрутів в області? Зміни будуть відбуватися, бо згідно цієї постанови, регіональна комісія вправі наділити і дозволити внутрішні обласні маршрути, це є і приміські, і міжміські. Але, як ми подивимося, якщо на цьому тижні відбудеться позитивна динаміка, не буде захворювання,
Значить, комісія приблизно збереться або в четвер, або в п'ятницю, і будемо приймати рішення щодо відновлення між внутрішнього обласного сполучення. І на автошляхах міста, а також області побільшало приватного транспорту. В місті з'явилися, зокрема, затори. Чи були проблеми сьогодні, пане Олег? Ну, бачите, ситуація стала заторами напруженою десь орієнтовно за останніх півтора-два тижні, коли послабився трошки карантин. Люди виїхали з домівок по своїх справах. Відсутність громадського транспорту, тільки спецрейсів, спричинила, можливо, спричинила цей факт, що люди власними транспортними засобами по своїх потребах більше стали користуватися. Однак ми маємо надію, що в зв'язку з тим, що ми зараз відкрили рух громадського транспорту, є достатня кількість тролейбусів, автобусів, що частина людей знову повернеться в громадський транспорт, тим самим зменшиться затори в місті. І, зокрема, щодо роботи транспортного сполучення влітку, чи є якісь плани щодо того, чи ви все ж таки очікуєте рішень уряду? Ну, дасть Бог, ми відновимо сполучення внутрішньообласне, і воно буде працювати безперебійно, так як до початку вірусу. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальником управління регіонального розвитку інфраструктури та дорожнього господарства області Олегом Проданом та начальником міського управління транспортних мереж та зв'язку Олегом Вітруком. До зустрічі!